Забіг на 8 кілометрів трасою здоров'я вздовж моря – це вже традиція курсантів військової академії міста Одеса. Щорічно так майбутні офіцери демонструють підтримку побратимів, що воюють з ворогом на фронті, а також згадують полеглих за рідну землю. Привернути увагу, можливо, суспільства, так, що ми поряд з нашими побратимами біжимо сьогодні за тих, які вже, на жаль, з нами немає, за тих, які не можуть бігти за станом здоров'я після отриманих поранень, за тих, які зараз знаходяться на передовій, виконують поставлені бойові завдання. Минулого року крос бігли курсанти третього курсу, адже четвертокурсники закінчили навчання раніше та відправились на фронт. Цього разу випускники наполягали на участі у заході, тож забіг просто провели на кілька місяців раніше. Цей забіг, так можна сказати, підвищив рівень виконання бойового завдання, згуртованість колективу. І саме головне – це вшанування пам'яті нашим випускникам. Такі забіги, вони психологічно дуже тяжкі, фізично не дуже, але дуже психологічно тяжкі. І потрібно, щоб кожен вмів себе зламати психологічно саме і зрозумів, що в нього є тільки одна функція в виконанні будь-якого завдання. Насамперед, воно дуже потрібно, скажімо так, запорука виконання бойових завдань в першу чергу. Це морально-психологічний стан. І такі заходи, забіги, скажімо, де колективний бойовий дух підіймається, де підрозділ набуває злагодження, де один одного підтримують. Наприкінці заходу випускники 2022 року традиційно передали майбутньому випуску символічний меч з написом «Завжди перші, вірні завжди».